А ти якось подойди к Янчику, ему ось сюда, вот возле сидушек просто положи. Ми розуміємо, що вони хочуть, ми хочемо добитися від них чіткого, ясного відповіді на питання, чого ви домагаєтесь. Аби кожен депутат голосував сам за себе, то це вимога Конституції. Я думаю, що ми тут також з інтелектом будемо домагаємо, щоб вони все-таки підтримали нас у тому, що необхідно вести персональне голосування в Верховній Раді. Або шляхом введення сенсорної кнопки в системі «Рада-3», або шляхом голосування руками або бюлетенями.